На пляжі встановлений спеціальний підйомник, за допомогою якого люди з інвалідністю зможуть потрапити на територію. Його роботу контролюватимуть працівники комунального підприємства «Титан». Загалом встановлено 104 лавки та облаштовано 4 оглядових майданчики. Також є велопарковки. Ще мають встановити відеокамери. Вартість робіт склала 41,5 мільйонів гривень. Кошти були виділені з бюджету міста. Ми живемо неподалік, за парком. Ввечері часто гуляли. Ми сьогодні прогулялися і в шоці. Гарно. Все ж закрито було, нічого не видно. Бачили, що йдуть якісь роботи. Я взагалі тут народився і виріс. Тут завжди був пляж, була вишка, понтони. Ми стрибали у воду, плавали. Зараз після реконструкції дуже подобається. Роботи закінчені повністю по всьому, як кажуть, правобережному пляжу. Це і берегоукріплення, і новий пісок, як кажуть, новий пляж, нове освітлення. Освітлення на пляжі у нас, ми не запитані від підстанції «Запоріжжяобленерго». А за рахунок сонячної енергії буде якраз освітлення на цьому пляжі, зроблені нові відкоси, відремонтовані, поставлено і ногомийки, і навіси для відпочиваючих, тренажери. Ну, все зроблено. І саме головне, що ще й додатково зроблена вся, як кажуть, територія, яка прилягає до цього пляжу. Нагадаємо, у 2019 році було завершено реконструкцію лівої частини правобережного пляжу. Вартість склала 13 мільйонів гривень. Збільшено площу, облаштовано хвилеріз, змінено пісок, збудовано пандус, встановлено тіньові навіси, переодягальні, спортивні тренажери, медичний пункт тощо.